Горька!
я не пропустил. Помогаю.
И Света уже приезжала, да? Да, да. Уже приезжала и помогала. Девочка, скажи, как вы? Девочка, як ти до одної мами. Де ж бадам поїм щастя і здоров'я. Оце славне. На следующее воскресенье. Родители, оборотить быстро нашу боярину и младшую дружку, а мы переносим свадьбу на следующую субботу. Нет, ну Николай Иванович, я прошу прощения. Врач, ты знаешь, что ты хороший врач, я дал врач, я буду бить, так же умею, ты же врач. Я не знаю, робить. Я не знаю, есть ли холод. Еле выдержал.
5 років, як оце подружжя. І Горстан. Так, ідіть сюди. Потому что это все начнется нехорошо. Все будет лучше. Шукайте в кого 28, 29. После 40 уже не надо. Я вам скажу, что пример всем и нам, и последующему поколению, что, бачите, они рука в руку, оце тяжкое время, оце, яке воно не было. Не надо плакать. Сьогодні треба радоваться, потому что, дивіться, ви вже оцих внуків жените. Ви, слава Богу, ще сьогодні бачите, як це воно красиво все проходить. Красоту вашого сина і дочки, як вони собі живуть. І оце беріть примір з цих молодят. А тепер їм давайте оцим молодятам, яким вже 55 років, горько! А тепер дідуся як чужих цілував в час покажу. Добре, аплодируємо всім молодятам. Я вам скажу, дай Боже, щоб всі так прожили. Бачите, яка вам хороша оце дівчинка. Ви вона так гринця подавала. Сейчас мы с вами подружимся. Я сказал, что засяду, то я сказал, что сяду. Абсолютно, это треба прожить. Это треба прожить. Вы что, я бабулю.
Спасибо, что вы живете, спасибо, что вы помогаете всем детям. И без вас бы они дуже, дуже погано живете. И просто повезло, что вы где. Что у меня такие были батьки, я б тоже себя чувствовал так, как Бог дали. Оце подружжя Харкадерів уже 7 років мучаються. Ну, я в кавичках кажу. Що ви не розумієте? Зразу, що це таке? У них квітуща і красива життя. Чому? О, ну так, а що, так чи ні? Так. Чорт його знає, що там болиться в цьому болоті, я не знаю. Ну давайте їм побажаємо щастя. Це все-таки в їх і в мужа, і в жени хватило цього терпіння. Оце кожен день бачити друг друга. Бачите, хватило, так? Да? Значить, понравилися до гробу, так? Да? Так, да, до гробу! Значить, прийшли до гробу, землю! Оце, що їм живу 37, мене ж рупот просив. 37 років. Я не знаю. Я не знаю, чого? От я не знаю. Давай ще поздравимо тих людей. От за них таке сильніше терпіння. І вони рвуться, дивіться, мене розривають оце, щоб поцілуватися. Ось 20-30! Видно його. Я питаю молодяк. Я питаю батьків молодяк. Юра знає. Не треба. Я так нагляджу, що завтра буду мовчати на... На планьовці, так. Та весь тиждень. Ну, нехай, Юра, ну поклади його там, нехай він буде на дому сидіти. Ну, хтось захоче там заводити. Можна сьогодні. Хто сьогодні родився, поздравив з нього рождення. Наші? Такий наш член в коллективі є. Ольга Леонідівна. Прошу, встать, Ольга Леонідівна. Боже, як ти впав? Оце прийшли, оце Ольга Леонідівна. Щастя і здоров'я. А мужчини не всі. Якщо ви хочете познайомитися, хорошо. Ольга Леонідівна. Мужчини. Це не я, він зовсім звісно буде. Спочатку з ним, так? Тому що цей чоловік серйозний. Та й що, їм обоє п'ять тим серйозний.
получите разрешение, вы обижаться не будете. С днём рождения, Валерия Николаевна. Ваши фигуры. Нам тоже. Ну, ты
Thank you.
по чотирьох чи по два? Thank you.
Погромче. А? Погромче. Громче сказати. Громче сказати не скажу. Саме, що є найбільше в житті. Вас всі поздравляють, вам всі шлають. Чи є постійні поздравляють? Ви дійсно некоторі вас поздравляють. Бою мені дійсно. Дякую, брат. Спасибо. Горько. Горько! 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 І веселі, все своє життя. І пронесіть свою любов через все своє життя, щоб ви були всю жизнь такі веселі і щасливі. Щоб ви були весь життя своїх упадки. Пожелаємо щастя, здоров'я. Вітерчок, як канапі зірочок. За ваше здоров'я, бажаю щастя і здоров'я, щоб одне другого понімали, а батьків були дуже гарними. Я теж приєднуюся, щоб так було жити гарно, як сьогодні. Thank you.
дуже воно здійснилося. Хай вам щастить на вашому сімейному шляху. Юра и Света, поздравляем вас с законным браком. Что можно пожелать жениху и невесте? Конечно, чтобы всегда и везде были вместе, чтобы вместе ели и пили, чтобы вместе детишек в ясли водили. А если случится нечаянно ссора, то пусть примирением окончится скоро. А если и будет у ссоры причина, то первым, конечно, уступит мужчина. Родится сын, назовете Борькой, а пока кричим Борька! Thank you.
Браво! Попробуй не изменить.